Україна розгромила Вірменію у матчі Ліги Націй, ну а П'ятов красиво попрощався. Друзі, всім привіт! Це короткий огляд матчу третього туру Ліги Націй між збірними України та Вірменії. Команда Олександра Петракова довго намагалася розкрити оборонні лави збірної Вірменії. Попри солідну перевагу в рахунку, досягти бажаного було ой як непросто. Але про все це давайте по порядку. Ось такий стартовий склад обрав головний тренер збірної України Олександр Петраков. Позицію у воротах займав Андрій П'ятов, який грав останній матч за національну збірну України. Чотири захисника – Олександр Зінченко, Микола Матвієнко, Ілья Забар, Олександр Караваєв. В опорній зоні грав Сергій Сидорчук, в центрі поля Шапаренко та Малиновський. Ну і в атаці грав Михайло Мудрик зліва, на вістрі атаки Роман Яремчук і справа в атаці грав Віктор Циганков. Андрій Ярмоленко не грав, хоча мав грати і напередодні матчу почував себе недобре. У нього була ломота в тілі, тому лікарі порадили його поберегти. Гра у захисті збірної Вірменії у першому таймі заслуговує на оплески. Хоча при повному контролі м'яча збірної України у нас було декілька небезпечних моментів. Один з них був на 7-й хвилині, коли Мудрик віддавав поперечну передачу на Яремчука, і той з центра штрафного міг відкривати рахунок, але влучив у голкіпера. Ще один небезпечний момент був на 23-й хвилині, коли Руслан Малиновський спробував розрядити свою гармату, але пробив трішечки вище поперечки. Не один Малиновський пристрілювався у першому таймі, як то кажуть. Також Віктор Циганков на 27-й хвилині приклався до м'яча, що Юрченко ледве впорався на лінії воріт із потужним дальнім пострілом із правого флангу. Абсолютно повна перевага збірної України у першому таймі закінчилась з рахунком 0-0. Однак другий тайм розпочався для нас надійною грою нашого голкіпера Андрія П'ятова. Оганесян завершував просування вздовж лівого флангу пострілом із носка в дальній кут. Проте Андрій зіграв надійно. Ну а далі все стабільно. Руслан Малиновський прибрав удо на лівому фланзі на замасі, проте здалеку з правої ноги запустив м'яч над ближньою дев'яткою. Далі на 57-й хвилині знову потужний постріл із лівого флангу перед собою відбив Юрченко, проте добити ніхто не міг. Малиновський бив, аж поки не забив. На 61-й хвилині Циганков скинув із правого флангу Караваєву, а той покотив до півкола перед штрафним на вільного Малиновського. Руслан Малиновський точним ударом лівою ногою пробиває в правий кут воріт низом. Таким чином він відкриває рахунок в матчі. Ну а далі збірна Вірменії просто посипалась. На 76-й хвилині у швидкій атаці через правий фланг Караваєв виконав простріл на Мудрика, але його перехопили. Проте з відскоку Олександр пробив у дальній кут лівою ногою самостійно, що робить рахунок 2-0. На 78-й хвилині Олександр Петраков робить джокерну заміну, у якій виходить Віталій Миколенко. А на 84-й хвилині саме Віталій Миколенко забиває третій м'яч. Він легенько перекинув м'яч над голкіпером на завершення діагоналі від Забарного. Таким чином збірна України перемагає збірну Вірменії з рахунком 3-0, абсолютно повністю перегравши їх по статистиці, по ударам, по володінню м'ячем та за грою в цілому. Андрій П'ятов провів свій останній матч за національну команду, зігравши на 0. Ще ми його і вітаємо. Багато сліз було після завершення цього матчу, багато привітань у адресу Андрія П'ятова, тому що він дійсно легенда збірної України. Збірна України, перегравши збірну Вірменії, набирає максимально очок і очолює групу B до матчу Шотландія-Ірландія. Наступний матч збірна України зіграє проти збірної Ірландії номінально в себе вдома. Будемо грати в Польщі 14 числа. Тому, друзі, будемо вболівати за нашу національну збірну. На сьогодні в мене все. Якщо огляд вам сподобався, обов'язково вліпіть йому вподобайку. Також підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, як вам матч Україна-Вірменія. Всім добра, слава Україні, героям слава! У пошуках скарбів облетіти світ зумів, та завжди своя земля найріднішою була. Безліч всіх дрібних проблем ми долаєм день за днем, і важливим є для нас бути разом повсякчас.
бути разом.